На цих кадрах одесит та киянин обідають в одному із ресторанів Харкова. Там же отримують 150 тисяч доларів від громадян, яким пообіцяли продати місця високопосадовців. За мільйон доларів пропонували крісло губернатора Харківської області, за 100 тисяч доларів – очільника податкової служби регіону. Є злочинами особливо тяжкими, за які передбачено законом покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 12 років з обов'язковою конфіскацією майна. Запобіжний захід обирали у Дзержинському райсуді. Потерпілою визнали харків'янку, яка заплатила чоловікам 60 тисяч доларів, аби стати народною депутаткою. Своєї обіцянки продавці посад не виконали. Жінка повідомила про шахраїв правоохоронцям, однак до суду не з'явилася. Хто ж був готовий заплатити за посаду голови області та очільника податкової? Правоохоронці не кажуть. Відмовчується у залі суду і один із підозрюваних – 52-річний одесит. Разрешите воспользоваться 63-й статтею Конституції. На сьогоднішній момент не давати ніяких показань, але це не означає, що я не готов співпрацювати зі слідством. Там є досить значний обсяг матеріалів, які треба вивчати, готуватися до допиту. Він не відмовляється співпрацювати зі слідством, надавати покази надалі, однак треба все вивчити, зрозуміти. Це була провокація. Від самого початку. Інший підозрюваний, 68-річний киянин, погрожує самогубством і звинувачує жінку, яка повідомила копам про шахраїв. Просто вона плохий чоловік. Що плануєте робити? Апеляцію? Буду вирішитися. Суд відправив обох чоловіків до харківського СІЗО на 2 місяці і визначив заставу. Для киянина – 3,5 мільйони гривень, для одесита – 4 мільйони. Артем Лестопад, медіагрупа «Об'єктив».